наші хлопці на лодках евакуюють людей. Це мало. Каже, так криша, метр з води торчить. Вона сидить в одній руці кіт, в другій дитина. І каже, давайте мені пакет гуманітарку, я не кажу, у мене на чердаке там щось є. Доброго дня вам, раді нарешті до вас приїхати. Вітаємо вас. Я сам херсонець. Раді побувати нарешті на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, що взагалі потрібно, які є зараз наразі нагальні потреби? Нагальні потреби – вода. Вода в пріоритеті. Зараз побутова хімія. Зараз ще кілька днів водичка спаде. І підуть пакети, тому що будуть залишатися трупи тварин, і треба буде їх якось. Завтра нам передають лодку, і взагалі, ну чи потрібні будуть ще лодки, як ви думаєте, чи скоро вода може спасти? Лодка... З мотором. З мотором. Гумова. Я так розумію, що так. Казали, більше 300 кілограм, може і не гумова, не знаю. Ну є така, наскільки от наші катаються, є така проблема. Ти ж не пливеш по рісі, там де під тобою 7 футів під килем. Там течія. Ти пливеш по місту, там може бути дитяча площадка там, чи дерево. Пробити легко. Да, легко пробити. А так, взагалі є потреба? Все-таки є потреба в лодках? Потреба в деяких регіонах, мабуть, є. В самому Херсоні, можливо, вода і спаде. Взагалі вона ж повинна піти на спад. Ще питання, Антон, може ви розкажете нам, от які села зараз найбільше потребують допомоги біля Херсона? Наскільки мені відомо, Кизомис, Білозерка, Камушан, Чорнобаївка. Чорнобаївка також? Так. Чорнобаївка також. Чорнобаївка многостраждальна. Взагалі. Степанівка трохи. І ближче к Береславу. Це там Бургунка, у мене знайомі живуть. Ну там не багато, але якась частина села. Коротше, ближче к Береславу. Під'їхати туди через Херсон ніяк не все затоплено на дорогі. Тільки через коротше, це такий круг робити. Капець. Щодо їжі, є ще потреба взагалі якась в їжі на Херсонщині? Чи все-таки їжі завезли багато? Завжди є потреба. Ну, так. Зараз вода. Вода постійна. У нас через нас вона тонна. Скільки десь в день потрібно буде? Ну, то, що ми можемо. Ми відправляємо в середньому 2 бусика в день. Це десь кожен раз по тонні, по півтори. По тонні води ви відправляєте? Це саме тут, чи ще є такі певні? За день ми відправляємо 2-3 тонни. Ну, це ми ж не єдині волонтери. Ага, що це ще є? Помощі дуже багато. Допомоги, так, машини. А що ще? Можливо, ще якісь будуть нагальні потреби? Чи на пару днів вперед, чи там за тиждень, як ви думаєте? Чи появиться ще потреба чогось? Ну, то, що ми так вгадуємо, це оці пакети. Вже починаємо закуповувати, тому що вони будуть потрібні. Тобто от приїжджають люди з Херсону, які евакуюються. Ми ж теж допомагаємо, їх розвертаємося, так, нам заганяємо, видаємо набори у нас продуктові. О. Водичка. Ці заброди. Заброди, це тобто на ноги, черевики, так? Такі, да, високі черевики. Знов таки вода спаде, люди будуть вертатись. Люди не хакають. Провокація чи багато людей потрібно? Ні. Тобто не так багато. Це запрос невеликий. Хоче переїжджати десь далі, так? От наші хлопці на лодках евакуюють людей. Це мало. Каже, так криша, метр з води торчить, вона сидить в одній руці кіт, в другій дитина. І каже, давайте мені пакет гуманітарку, я не кажу, у мене на чердаке там щось є. Тобто люди на Херсонщині вже настільки сильні, що вже не хочуть так, нікуди їхати, що навіть після якщо того, вже півхати затопило, далі. Ті вже нікуди. Ну, є такі
райони, що самого міста, в самому місті. Острів, там ж, якщо рвати будинок, то це той самий крыш, а то і не бачити крыш. Як ви думаєте, що зараз на Лівопорядній чи в тобі? Є якісь добрі багато, що там відбувається, там не закупив. У мене немає зв'язку ні з ким. Но, судячи з ландшафту, я сам на Херсонщині сиджу. Все життя. Бо там більша проблема. Там більша проблема. Так, бо я в Херсоні стою на березі, то я бачу так аж до Олеша. Всю рівню. Я сам на високому березі, там. По законам фізики вода піде. Я думаю, там більша проблема. І там же ж, ви ж розумієте, хто їх буде спасати. Росіяни точно не будуть. Там хіба самі свої, це будуть. Це проблема, я навіть, там дуже велика проблема. Мені дуже шкода, що так вийшло з нашими людьми. Зараз там геноцид. Це геноцид. Геноцид відбувається вже давно. Як ви думаєте, коли вода впаде? От як Херсон? Можна тільки здогадуватися. Зараз такі чутки в телеграм-каналах, що ще є якийсь рівень цієї дамби вижив, там теж його замінували, що теж можна підривати за що води. Взагалі, як кажуть, от, знов таки, ті, хто там є, кажуть, що вода потроху вже скоро. Не прибуває. Кажуть, як де? Що десь сходить, а десь такі є. Але кажуть, ну, ось вона як іде, скаковує, де перестає, ну, і знову стікається. Розтікається, а потім вона в море і повинна і піти вся. Як щодо сміття? Як думаєте? Сміття, напевно, ми будемо мати, що в морі тепер не буде. Сміття буде дуже проблемно з питною водою. Я взагалі думаю, буде холера якась. До речі. Може початися стрічні хвороби. Треба, тобто, оце, точно будуть медикаменти. Це ще запрос, так. Да. У нас, оце, хто евакуюється, прямують із нас. То запрос заспокійливо, тиск, серце. А яке зараз заспокійливо? Ну, ще яке запрос? У нас саме, ми з ним не крутися, не речі. У нас там є, що волонтери теж привозять. Прибував. У нас є волонтер. Валеріанка. Ну, саме таке ж. Стандартно. Дуже вам дякую. Ми не можемо нічого прописати. Дуже вам дякую. І вам дякую, що ви... Раді нарешті бути на Херсонщині. Ми в перший день, 6 числа, як узнали, і зразу зібрались, у нас ось вежа, наша волонтерська організація. Вежа. Ми сюди, от, все поставили одну палатку, сиділи тут, чекали, поки хтось приїде. А зараз, бачите, завтра ще будуть дві палатки, коротше, розширюємося. Це добре. Це будемо ліквідувати, потім будемо пробувати. Намагалися ліквідувати. Тобі ж буде потрібно ці заброди знати. Будемо відвертатись. І ви чергу. Так, що забродів ми ж хотіли, тож я взнавав Франківську, казали, що вже не буде. Ну, поки не треба, але я думаю, буде потрібно. Вже почався. Що лодок вже немає в нас в області, що у цих забродів зразу порозбирати. Наші пацани кажуть, що сьогодні тварин, людей на лодку. Вони вже купили помпу. Скоро буде потрібно, коли води не буде в такій кількості, треба буде відкачувати. Кажуть, що є проблема епідемія змій, чи це більш така надумана проблема. Кажуть, що змії заповзають в хати. Я б не чув. Можливо, це і фейк. Ми це так прочитали від інших, які зараз в Херсоні, друзів теж кажуть, що на Дніпрі є змії. Це Інгулець, таке село, я там бував. Там йдеш до берега. Річка Інгулець, так само називається. Ілля. І змій отак по кустах. Ну, на Дніпрі багато. А які отруйні є? А що, на гадюка? Саме отруйна гадюка. Стеклувачі. Тут гадюка стеклувала. Так вже і жовтоблики вони. Я думаю, змії це не саме велика наша. Є. Змії ті. Змії там, на Лівому березі. Дуже все буде добре.